На Вінниччині ветерани АТО вчитимуться медіаграмотності у рамках проекту «Слово – зброя». Багато волонтерів та ветеранів АТО схильні недооцінювати власний вплив на громаду і нехтують найпростішими правилами інформаційної безпеки. Реальна загроза на фронті для них переважає небезпеку інформаційних впливів на суспільство, вважає одна з керівників проекту Оксана Яцюк. Інформація сприймається і в волонтерському середовищі, і в ветеранському дуже щиро. От сприймається як правда, як істина, і через це люди потрапляють в сферу маніпуляції, і вони їх використовують відверто, а вони цього не помічають. Проект реалізовує громадська організація «Авеста» та волонтерська група «Бойові бджоли» за підтримки посольства Сполучених Штатів Америки. Вчитимуть, як розрізняти правду від неправди у три етапи. Це буде основи медіаграмотності, це буде про соціальні мережі, як це працює, окремо інформаційна війна, інформаційна безпека. І тренер, ми переважно орієнтуємося на фахівців інформаційного центру «Майдан Моніторинг». Люди, які пройдуть навчання, вони будуть поширювати інформацію з медіаграмотності, з інформаційної безпеки на своїх сторінках. Навчатимуть активістів та атовців за підручником «Пам'ятка учасникам АТО». В рамках проєкту він був запланований 3 тисячі, ми вже знайшли дофінансування, видали вже 5 тисяч, розлітаються як на сході, так і тут. Нам розказують, що люди просто копіюють або переписують, або перефотографовують цей підручник. Ми готові безкоштовно його висилати, в нас ще трошечки є. Так само електронні копії. Це останній примірник, скажімо, з останніми змінами в законодавстві. Перший тренінг проведуть за місяць. Навчатимуть у вихідні по 4-6 годин. Юлія Вознюк, Вадим Демець, телевізійні новини Вінниччини.